боржників за комуналку відбиратимуть квартири. Мешканці соцміста задихаються від викидів, а безхатченки Східного влаштували оселю просто неба. Це підсумки тижня на Першому міському. З вами Юлія Ємельянова. Вітаю! І ось головне. Маєш борг – віддаси квартиру. У злісних неплатників за комуналку хочуть відбирати житло. Мікроскопічна загроза. Чому в районі соцміста перевищена норма рідких та твердих речовин у повітрі? Троє загиблих та троє постраждалих. У Кривоморозі вщент згорів житловий будинок. Оновлювати права кожні 15 років. В МВС розробили законопроект, що кардинально змінить умови видачі водійських посвідчень. У Кривому Розі з'явилось справжнє містечко для безхатченків. Маєш борг – готуй квартиру. У злісних неплатників за комуналку відбиратимуть житло. Таку гучну заяву зробив мер Юрій Вілкул. Йдеться про ці квартири, де ніхто не мешкає, але за опалення рахунки надходять. Загалом борг криворіжців за тепло складає майже 2 мільярди гривень. Тенденція неперспективна, бо сума заборгованості щороку зростає. Як із цим планують боротися, дізнаємося просто зараз. За один позив, зараз я за один позив суд наші підприємства платять 1921 гривень. Опалювальний сезон 2019 завершився у підсумку з колосальними боргами. Чиновники називають цифру майже у 2 мільярда гривень. З них населення винне комунальній тепломережі 600 мільйонів, а теплоцентралі трохи більше 500. При такій заборгованості АТ «Криворізька теплоцентраль» не може виконувати всі необхідні заходи по підготовці до наступного опалювального сезону. Ми все ж таки закликаємо споживачів сплатити існуючі заборгованості. Якщо ні, наш юридичний відділ буде звертатися до суду і стягувати існуючу заборгованість. На засіданні виконкому мер Юрій Вілкул заявив, у злісних неплатників відбиратимуть квартири. Йдеться про ті, де ніхто не живе. Але за опалення рахунки надходять. Робити це міський голова пропонує через суд. Проте й це виліться теплопідприємствам у значну суму. Підприємство питалось рішити вопрос і судов, і до судов. Но на сьогоднішній день для того, щоб узнати владельця квартири, необхідно подати в суд на определення собственника 2000 гривень заплатить. Суд виносить рішення на определення собственника. БТІ дає хазяїна. Затім ми повинні обратно 2000 заплатити суду для того, щоб взискати денежні средства. У Кривому Розі більше 14 тисяч квартир, де ніхто не зареєстрований. Ще майже така цифра – це неприватизоване житло. Забрати оселі навіть через суд – процедура доволі складна, говорять юристи. Проте можлива. Виконавча служба має вивчити, чи є у людини інше житло для мешкання, який дохід та зарплатня. Насправді процедура відчуження житла доволі складна. І для того, щоб звернути стягнення на майно за заборгованість, навіть за велику суму комунальних платежів, треба пройти багато інстанцій, починаючи з рішення суду, закінчуючи виконавчою службою. На практиці найчастіше такі ситуації закінчуються тим, що на квартиру може бути накладено арешт або заборона відчуження. У виконавчій службі говорять, спочатку майно боржника вивчають. Якщо є інші варіанти, окрім квартири, можуть вилучити їх. Наприклад, техніку або меблі. Після це все продають, а гроші йдуть на погашення заборгованості. Державний виконавець під час проведення виконавчих дій здійснює перевірку майнового стану боржника. Після чого, коли виявлено, що майно є, державний виконавець накладає арешт на майно шляхом проведення опису і арешту майна, після чого визначається вартість цього майна. Це майно реалізовується в установленому законом порядку. Це таке питання, яке виникає вже на підставі рішення суду. Боротьбу зі злісними неплатниками вже розпочали. До жовтня на теплопідприємствах сподіваються, хоча б якусь суму повернуть. Починаємо готуватися далі. Роботи на самом деле достатньо багато. Не знаю, більше чи не більше, ми все время щось видумуємо нове, але, к сожалению,
цифры на сегодняшнее утро, даже не на сегодняшнее, а на 5.04, говорят об одном. 1,085 млн гривен за тепло населению. То считая отопительный сезон, вспоминая последних несколько лет, то следующий отопительный сезон, я не знаю, что надо будет сделать, чтобы его чтобы он начался. Ну, для всех, независимо от формы, собственно, всего остального. Чиновники кажуть, тепер від людей залежить, чи вчасно потепліють батареї в їхніх квартирах і чи потепліють взагалі. Юлія Ємельянова, Галина Ганзенко, Артем Нолен, Роман Кравченко, Миколина Чепуренко. Підсумки тижня. Перший міський. Червоне, рожеве та сіре – це не райський світанок на червоній. Такі кольори бачать люди через забруднюючі викиди на підприємстві. За словами екологів, суміші твердих та рідких мікрочастин перевищують свою норму у повітрі більше, ніж в 10 разів. Місцеві скаржаться, вікна відчинити неможливо, адже весь бруд осідає вдома. Подихала несвіжим повітрям соцміста Галина Ганзенко. Постійний смог та осад на підвіконнях. Мешканці Червоної бачаться зі своїх вікон кожного дня. І найстрашніше – все це залишається і в організмі людини. Ось таке червоне небо чи не щоранку бачать люди в районі соцміста. Кольори змінюються від яскраво-червоного до сірого, а вдень помітна димка. Я тут живу недалеко, то я вдома чую таке. І утром, як відкриєш той самий балкон, то таке воніще, що й дихати нема чим. Дихати навіть тяжко, трудно дихати, таке воніще таке навіть. А встанеш так туман, такий то красне, не то, що туман, а красне таке все. Вид такий. Мешканці навіть побоюються провітрювати квартири, адже весь осад залишається вдома. До того ж, скоро літо, тому про відчинені вікна можна забути. Вони собі на кночі. І утром в 5 виключають, а от цей дим садиться, тут буває так, що взагалі не видно нічого. Ну, за неділю пиль на окнах, на подоконниках осідає на цілий сантиметр. Люди кажуть, вже звикли до такого повітря. Навпаки, на чистому повітрі може стати навіть зле. Ну я ж тут живу. У мене дискомфорт, коли я у лісі з'являюся. Тоді я задихаюся, тому що багато кисню. А тут я дихаю, я ж вже скільки років тут мешкаю. Забруднення повітря відбувається через те, що на ArcelorMittal Кривий Ріг рідко змінюють очисні фільтри, каже депутат міської ради Антон Петрухін. За його словами, якщо громадськість більше буде звертати увагу на ці проблеми, то це зможе вплинути на покращення екологічної ситуації в місті. В цілому Arcelor дає на 80% вибратися в атмосферу. Тобто це такі переділи, як домінний переділ. Це у нас робота аглофабрики, яка дає в цілому 70% всіх вибросів на Арселорі. Це конвертерні цеха, мартеновські цехи, де плавлять вже метал. Це як хімічне производство. Тобто це основні блоки, які дають основні виброси в атмосферу. Та забруднення повітря фіксується в Кривому Розі чи не щодня. Найбільше припадає на район соцміста та Червоної. Еколог Євген Василенко звітує про речовини у повітрі згідно з даних вимірювальних постів. По источникам может быть все подряд. Крупная пыль – это в основном механическое разрушение, в том числе там и стирание дороги шинами автомобилей, и стирание самой резины. А та, которая помельче, это в основном уже продукты сгорания. В том числе и дым от наших костров, от дыма от автомобилей, дымы от промышленного производства. Чим грозить ця пиль? Діло в тому, що чим вона мільше, тим глибше вона проникає в легкі. Більш великий пил у людини затримується в гортані, а дрібний проникає до альвеол легенів, чим саме блокує лімфовузли. А все це блокує роботу імунної системи. Та поки якість повітря у Кривому Розі не покращується, люди продовжують дихати брудом, через це хворіти і чекати на покращення. Галина Ганзенко, Олег Нікітін. Підсумки тижня. Перший міський. Троє загинули, ще четверо залишилися без даху над головою. Пожежа у Довгинцівському районі забрала життя батька та двох маленьких дітлахів. Дворічного малюка, його матір та бабусю на руках з будинку витягали сусіди. Три наряди рятувальників гасили пожежу 4 години. Вогонь не залишив від будинку і живого місця. Ті, кому пощастило врятуватися з палаючої споруди, тимчасово мешкають у друзів. Сусіди по вулиці оголосили збір коштів, аби допомогти постраждалій родині. На місці події був наш Олег Єрмолінський.
Ранок 6 квітня на вулиці Донецькій розпочався з сирен рятувальників, швидкої та поліції. Палав приватний будинок, у якому мешкала багатодітна родина. 5:31 дзвонок, це поки ми тут руки наші тряслись, ми по це, а вже пламя пилало. І трагедія, звісно, дуже велика. Жалко дітей. Заживо, Господи, хоча б вони, щоб не така страшна смерть, може ж вони потеряли сознання в угарний газ, що хоч не живьом вони оце відчували, це саме жуть. Першими рятувати людей з вогняної пастки прибігли сусіди. Люди власноруч вибили вікна та дістали з будинку бабусю з дворічним онуком, а також матір дітлахів. Зайти всередину не змогли, полум'я було занадто сильним. Витягли цю хазяйку. А Андрій Звєрєв з краю тут возле окна зацепився, бо він його почав тягнути, і він зацепився. Потім приїхали пожарні, поліція приїхала, а потім приїхали пожарні. Пожарним сказали одразу, щоб зайшли з торця, бо там діти, там ще пламені не було. Вони поки почали тушити. На місце події терміново прибули 3 наряди рятувальників. Надзвичайники почали пробивати шлях до людей всередині, але врятувати батька, 7-річну доньку та 9-річного хлопчика не змогли. Всі троє згоріли заживо. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить одноповерховий житловий будинок на загальній площі 150 метрів квадратних. О 7 годині 54 хвилини на місці пожежі було виявлено 3 тіла, з них батько 73-го року народження та двоє дітей 2009 та 2011 року народження. Також на пожежі постраждало 3 особи. Матір дворічного хлопчика та бабусю із отруєнням чадним газом забрали до лікарні. Наразі їхньому життю нічого не загрожує, але деякий час за постраждалими мають спостерігати у медзакладі. 6 апреля к нам в першу горбольницю, в терапевтическое отделение после пожара поступила женщина 37 лет. Сейчас ее состояние стабильное, средней тяжести. Угрозы жизни ничего не представляет. У поліції вже розпочали розслідування за статтею «Порушення правил протипожежної безпеки». Попередня причина загоряння – замикання електричної проводки. В результаті даної пожежі загинуло троє осіб, а саме 45-річний чоловік та двоє дітей 7 та 9 років. На місці події було евакуйовано троє осіб – це двоє жінок та 2-річна дитина. Їх було доставлено до медичного закладу для надання невідкладної медичної допомоги. Наразі вказаний факт зареєстровано в порядку передбачений чинним законодавством. Наразі тривають слідчі дії. Попередньо причиною пожежі могло стати несправність електроприладів. Керівництво району та міськрада допомогли постраждалій родині з похованням загиблих родичів, а також із відновленням документів і навіть одягом та їжею. У разі необхідності дітлахів та матір з бабусею доправлять на реабілітацію, а також пообіцяли не покинути їх на самоті. Район і город полностью помог по всех вопросах, связанных с тем, чтобы похоронить деток с отцом, также с реабилитацией мамы, ребенка, который находится в детской больнице, обеспечение лекарствами дополнительными, одеждой, едой. То есть полностью все вопросы на себя взял район, город, и вместе мы все это сделали. Позавчера провели похороны, будем и дальше помогать этой семье. Тим часом сусіди по вулиці розпочали збирати кошти, аби допомогти членам родини, які змогли врятуватися від вогню та ще й залишилися без даху над головою. Редакція першого міського висловлює щирі співчуття постраждалим від пожежі. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, Микола Нечепуренко. Підсумки тижня. Перший міський. Вчився на автоматі за механіку ЗАЗЬ. Отримав права 15 років тому, здавай заново. В Міністерстві внутрішніх справ розробили законопроект, що суттєво може змінити умови видачі водійських прав. Вдвічі пропонується зменшити термін дії посвідчень. Тим, хто здавав на автоматичній коробці передач, можуть заборонити сідати за механіку. А для початківців хочуть ввести дворічний тестовий період і вже потім видавати повноцінні документи. Які ще новації пропонуються водіям, дізнавалися наші столичні кореспонденти. Українські права за європейськими правилами в МВС вирішили реформувати видачу водійських посвідчень. Суттєві зміни можуть торкнутися водіїв-початківців. Їм пропонується видавати на 2 роки тимчасові права з обмеженням швидкості до 70 км на годину. Якщо в цей термін початківець не зробить більше 2 порушень ПДР, йому видадуть повноцінні права. В іншому випадку тимчасове посвідчення вилучать та відправлять знову здавати практичний і теоретичний іспит. Експерти зазначають,
заявляють, наразі отримати права в Україні доволі легко у порівнянні з іншими країнами Європи. У нас в Україні отримати водійські права дуже просто, і це вже замітили навіть громадяни Польщі. Зараз можна отримати водійські права в Польщі через Україну. Тобто ви їдете в Україну, отримуєте місцеві права тут, просто оплатив гроші, і потім їх перереєструєте в Польщі. Це виходить намного проще, намного швидше, тому що здати на права в Польщі намного складніше, це більше часу, більше грошей. Майбутні права також можуть відрізнятися і за типом коробки передач. Якщо водій практичний екзамен здавав на так званій механіці, то в подальшому він зможе їздити і на автоматі. Але в зворотному випадку це не діє. Ті, хто здавав на автоматі, керувати зможуть тільки автомобілем на такому типі трансмісії. Надія тільки-но завершила навчання в автошколі, наразі готується до екзаменів. Сама практикує водіння на обох типах коробки передач. До можливої інновації ставиться позитивно, говорить, так на дорогах стане лише безпечніше. Мені кажется, це правильно, що якщо ти не вчився на механіці, тобі і не можна садитися на механіку. По городу краще, звісно, їздити на автоматі, учитывая трафік, пробки і так далі. Якщо, допустим, ви в населеному пункті, типу маленького города или, може бути, какого-то села, то спокійно механіка дуже даже хорошо може бути, особливо в плохих погодних условиях, механіка дуже даже поможе даже їздити. Саме ж водійське посвідчення в рамках законопроекту можуть виключити зі списку документів, що засвідчують особу. Мовляв, він буде виконувати суто функцію підтвердження права керування транспортним засобом. Це може спричинити певні незручності, наприклад, пройти в певні установи закритого типу або отримати пошту, показавши права у разі ухвалення цього законопроекту, теоретично не вийде. А от на практиці юристи вважають, що суттєвих змін не буде. Я не впевнений, що закон він не буде мати якусь таку там мега-мега відповідальність там за невиконання чи ще за щось. Бізнес буде виходити все одно зі своїх правил з точки зору ефективності, з точки зору зручності за клієнта. Да? Тому що коли, наприклад, Укрпошта відмовить, а Нова Пошта буде далі видавати по правам, да? То ми розуміємо, хто від цього програє. Торкнуться зміни і терміну дії водійських посвідчень. Наразі їх видають на 30 років. Новий законопроект пропонує зменшити термін до 15. Водіям автобусів і вантажівок доведеться оновлювати права кожні 5 років. На думку політолога, якщо автори законопроекту мали на меті поліпшити безпеку на дорогах, то варто було впровадити інші, більш дієві механізми. Зокрема, запустити так звані листи щастя. Необходимо всеобщее наблюдение, письма счастья, которые автоматически присылаются. Необходима эффективная служба, которая должна занять место ГАИ, которая раньше была. Плохое, хорошее было ГАИ, но оно было легально или нелегально, но оно штрафовало водителей и заставляло их все-таки думать лучше головой и карманом, чувствовать свои нарушения. Законопроект щодо змін видачі водійських посвідчень Верховна Рада, скоріш за все, розпочне розглядати не раніше травня. Документ об'ємний, тож його автори прогнозують ухвалення у два етапи – в першому та другому читанні. На остаточне голосування законопроект може вийти цієї осені. Якщо нардепи його підтримують, то вже з початку 2020 року нові норми запрацюють. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, підсумки тижня, Перший міський, Київ. Кухня, обідні стіл, дві кімнати – це квартира просто неба без хатченків. Вони зробили все, аби створити для себе максимально комфортне місце проживання. Те, що ви зараз бачите на екрані, збиралося зі смітника і розбудовувалося протягом 5 років. Про справжній бомжтаун розкаже Олена Трунова. Цікаво, а де живуть ті, в кого немає власного даху над головою? Можливо, на лавці? Ну, влітку реально, а взимку холодно. Чи у підвалах, покинутих будинках? А що, якщо вони створили справжнє містечко і живуть там? Ось саме таке містечко вже як 5 років знаходиться по сусідству зі звичайними багатоповерхівками на Першому Східному. Лише вступивши на цю територію, зустрічає кіт Рижуля. Недаремно каже, що в кожному помешканні має бути домашня тварина. Це не виключення. Дивіться, яка рижуля. Цікаво, чи вона одна тут? Ось побігла. Він тут не один. Ще є кіт-красунчик. Їх тут годують господарі, чоловік-пенсіонер та пара закоханих. Про це нам розповів Віталій, який якраз завітав разом зі своєю дамою серце до друзів у гості. Він провів невеличку екскурсію. Наприклад, це кухня. Тут готують їжу та харчуються.
Тобто їжу, яку знайшли на смітнику, ось зараз сюди ось несуть і готують з того, що мають. А це бунгало. Саме так без Хаченки їх назвали. Зроблені вони з того, що знайшлось на смітнику. Ось, смотрите, як вони живуть. Приємно отак жити. А де оці речі беруться? Все з мусоріка. Також Віталій повідав, що тут проживає три людини. Пенсіонер, так званий власник цього містечка, та його сусіди, закохана пара. Ну, я бачу, у вас, можна сказати, дві кімнати. Ось ця і та, так? Смотрите, це кожні люди, отут сім'я живе. А діти проживають сім'я. Тут, я бачу? Ні, діти ні. Це просто береться все з мусорника і все. Добре. Смотрите далі. Отут живе пенсіонер, который еле ходит, передвигается, мало разговаривает. Вот посмотрите, ну вот как он живет. Сам чоловік прийшов до друзів не з пустими руками. Має тостер та капці. Каже, часто приносить сюди різні речі. Я приношу, все равно я помогаю. Как-нибудь, ну, помогаю, потому что это люди. Та судячи з кількості пляшок, це ще місце для любителів випити чогось міцного. Що, братан, давай, далі на водку, давай, короче, запрозим. Далі, добавиш, блін, а? Давай. Іди плавало вже. Яка різниця, блін, давай, короче. Та отойди отсюда. Ну, давай на водку запрозим, а, давай. Поки друзі без Хаченків пішли вирішувати питання з напоями, з'явився шанс детальніше розглянути містечко. І важко не помітити кількість ікон на деревах. Ось дивіться, як багато на деревах ікон. Тому я можу припустити, що тут живуть люди, які вірять та сподіваються на краще майбутнє. Коли роздивлялись містечко, додому повернувся й господар. Як він пізніше пояснив, з роботи. Звати його Андрій. Сам увесь вільний час проводить на смітнику, де шукає нові речі для містечка, їжу та сортирує сміття. Це і є його основним заробітком. На життя не скаржиться, каже, все подобається. У нас і вода є завжди, і все є. І ми кушать варимо. Быстро. Мене на роботу не беруть, мені вже возраст не дозволяє. Я 75-го року, тому що у мене ще з ногами проблеми. У мене інвалідність була просто. Навіть хвалиться новим теплим камуфляжним костюмом. Говорить, взимку стане в нагоді. Мені бушлат знайшов собі особливий, армійський. І штани. На зиму. Я ж готовлюсь к зимі. З місцевими товаришують, говорить Андрій. Навіть ті інколи допомагають. Самі люди це підтверджують, розуміють, що у тих немає іншого виходу. У нас ніяких тут ексцесів не відбувається, ніяких неприємностей теж немає. А зі сторони бомжей у нас все спокійно, так що вони нам не мешають. Далі в планах у безхаченків розбудуватись, зробити своє помешкання ще просторішим та затишним. Але проживання тут важко назвати життям. Скоріше, просто виживання. Умирають, тому що спять на землі. Ніхто умирає, все, вивезли. Вперед ногами, вивезли. А далі? А далі що робити? Олена Трунова, Максим Бовчалюк. Підсумки тижня. Перший міський. На цьому все. Перший міський є у Facebook, Telegram та ще тепер у Viber. Там коротко, по суті, про головні новини міста. З вами була Юлія Ємельянова. Гарних вихідних і залишайтеся на зв'язку.